Відчувати сором та провину за порятунок. З таким почуттям зараз живуть мільйони українців, котрим вдалося втекти від війни. Психологи цей стан називають синдромом уцілілого. Якщо не виявити його вчасно, він може завдати шкоди усьому організму та навіть перерости у хронічну депресію. Які симптоми та як побороти синдром, Дар'я Пшенична з'ясовувала. Я можу спокійно спати, і мені за це соромно. Я снідаю смачною їжею, поки деякі помирають з голоду. Я маю можливість прогулятися парком, а хтось тижнями не виходить з підвалу. Такі нав'язливі думки з початком війни щільно засіли в головах мільйонів українців, а саме у тих, хто виїхав у безпечне місце. Серед них і дніпрянка Альона. У мене відчуття, що я не повною мірою проживаю цю війну, що це не чесно по відношенню до тих людей, які знаходяться безпосередньо у зоні бойових дій та в зоні окупації. І знаходячись фізично далеко від війни, я намагаюся хоча б емоційно її постійно переживати, читаючи всі новини, читаючи про події на фронті. І тільки-но розпочалася війна Росії в Україні, дівчина переїхала до Польщі. Так у безпеці опинилося тіло, однак під удар потрапила психіка. Сором та відчуття провини. З цим Альона бореться щодня. Мої друзі часто просять мене розповідати про Польщу, про моє життя тут, надсилати їм фото, відео, розповідати, куди я ходжу, що бачу. Але мені дуже важко це робити, бо розуміючи, що вони знаходяться у небезпеці, під загрозою, постійною загрозою ракетних обстрілів, мені важко подолати цей бар'єр і розповідати їм про те життя, те нібито нормальне життя, яким я намагаюся тут жити. Психологи такий стан називають синдром вцілілого. Ним страждають ті, хто вижили, випадково не потрапили в місце надзвичайної події або ж переїхали до більш безпечного місця. Ледве врятувалися і мешканки Чернігова Алла та Оксана. Вибивала взривною волною стекла, у нас розрушились дворі, дома. Тобто ми вже бачили. Не только по фотографіям і по новостям, да, а ми прочувствовали це на собі. Та тепер, перебуваючи в безпечній Німеччині, жінки докоряють собі за те, що змогли врятуватися у той час, коли деякі вмирають під кулями. Вцілілі, у яких спостерігається синдром, не можуть второпати, чому вижили саме вони та чи могли б зробити щось, аби запобігти лихові. Вони також відчувають, наче покинули когось страждати, зрадили інших, а самі живуть як зазвичай, і за це заслуговують покарання. Синдром выжившего, или как же его по-другому называют, синдром Холокоста, проявляется в следующих моментах. В ненависти к себе и окружающим, в озлобленности, иногда к закрытию личности, к нежеланию разговаривать и тому подобное. Врятуватися від синдрому уцілілого можна самотужки, зазначають психологи. Насамперед, варто зрозуміти, що війна – це не ваша провина. Дозвольте собі сумувати, не намагайтеся показувати радість від свого спасіння, якщо ви насправді її не відчуваєте. Не стоит брати на себе какие-то сверхъестественные роли, не стоит себе корить за то, что вы сейчас живете лучше, чем кто-то. Не стоит забывать о том, что сейчас идет война, и даже находясь в безопасности, вы находитесь в обороне. И если у вас есть возможность помочь как-то военным, есть возможность помочь просто беженцам, неважно чем. Ще один дієвий спосіб – поговорити з людьми, які відчувають тотожні емоції. Це допоможе вам збагнути, ви з такою проблемою не наодинці. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал «Відкритий».